Привіт, друзі! Хотів би вам повідомити, що станом на 13 липня на українсько-польських кордонах поки що ніяких змін не відбулося. Тому чекаємо і надіємося, що коронавірус уже пройде. Також, друзі, хотів би вам дати відповіді на запитання тих людей, які планують їхати з України до Польщі, так як під моїми відео, майже усіма, я отримую такі запитання. Тому далі дивимось у відео. Якщо ви маєте біометричний паспорт, то для того, щоб вам перетнути кордон, нагадую, потрібен страховий поліс українського зразка, гроші для перетину кордону, обов'язково робоче запрошення. Це може бути як запрошення під біометричний паспорт, так може бути запрошення річне, тобто воєвудське, Також може бути сезонне запрошення. Цього вам буде достатньо для перетину кордону, але також... У зв'язку з карантином вам потрібно буде на кордоні вказати мобільний номер телефону, український або ж польський, та надати адресу, де ви будете відбувати обсервацію або ж самоізоляцію. Адреса, яку ви будете подавати на кордоні, повинна містити абсолютно всі дані. При можливості ви можете написати там воєводство, в якому будете проходити, місто або ж населений пункт, також вулицю та номер будинку, та індекс. Цього міста щодо робочих віз, друзі, то тут така сама схема: тобто, вам потрібно гроші і страховий поліс, робоче запрошення, яке прикріплене до цієї візи, або ж інакше запрошення, тобто те запрошення, куди ви підете працювати. Ну і звичайно, адреса і мобільний номер телефону. Цього вам буде достатньо для перетину кордону. Також кордон можуть перетнути люди, які мають карту поляка із візою. Та карти часового або ж сталого побиту на території Польщі, при цьому також подаючи адресу, де вони будуть проходити самоізоляцію 14 днів або ж обсервацію. Друзі, і по будь-яких питаннях щодо самоізоляції або ж обсервації, ви завжди можете зателефонувати до Санепіду вашого міста або ж до головного Санепіду у Варшаві. Посилання на їх Офіційну сторінку я залишу в описі під цим відео. Також, друзі, я залишу посилання на сайт Граничний, а особливо на статтю, де описано всі правила перетину кордону під час. Карантину, друзі, якщо я не дав якусь відповідь, ви завжди можете написати своє запитання в коментарях під цим відео. Я обов'язково вам відповім. Також, друзі, якщо ви недавно перетинали кордон, або ж будете перетинати, або ж хтось із ваших знайомих його перетинав, ви завжди можете написати свою історію, як це все відбувалося. Також про проблеми та причини, які у вас виникали із роботодавцями. Ви також можете поділитися своїм досвідом для того, щоб у когось уберегти від таких наслідків, і цим ви допоможете людям, і потім вони вам, можливо, якось віддячать. А наразі у мене, друзі, все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.